Більш ніж 8 сотень курсантів на Солом'янській площі зібралися для важливої події у житті. Влітку вони вступили до Національного університету внутрішніх справ і після більш ніж місяця напруженої підготовки готові до складання присяги. Вони вступили на перший курс. Це майбутні слідчі, працівники кримінальної поліції, служби превенції, криміналісти, які пройшли курс молодого бійця, так званий табірний збір. І зараз, складаючи присягу, приєднуються до дружнього, згуртованого колективу працівників і учнів академії. Присягу складають тут же, на площі біля академії. Урочисто присягаю сумлінно виконувати свої службові обов'язки. За процесом стежать батьки і родичі курсантів. Багато хто не бачив дітей з літа. Я хочу захищати та охороняти права та свободи людини. Служити вірно українському народові. Поздравляємо її, що такий вибір. Не відмовляли, але питали, точно ти вирішила, чи все-таки якісь сумніви. Сказала точно і буду йти до кінця. Павло Місьюк із Каменя-Каширського Волинської області до академії вступав свідомо. Каже, ще після 9 класу обрав собі такий напрямок. Тепер вивчатиме досудове розслідування на факультеті права. З дитинства любив форму, у мене батько військовослужбовець. Так само після 9 класу пішов правознавчий ліцей, закінчив його і вирішив, що потрібно йти далі, що не потрібно зупинятися на цьому. Раді, що він так вибрав свою дорогу, надіємося, що все буде добре. Він знайде себе в цій професії. Після пройденого курсу молодого бійця та складання присяги курсанти зосередяться на вивченні спеціальностей, на які вступили до академії. Петро Троць, Олексій Іванченков, 5-й канал.